Ну що, друзі, ми знову разом із вами. Як ми обіцяли, сьогодні будемо говорити про спорт. І вже в нас в гостях Роман Тобіяш, спортивний тренер. Доброго ранку. Доброго ранку. Як у вас настрій? Чудово. Розкажіть нам, будь ласка, трішечки, от знаємо, що в основному весна, літо, всі абсолютно йдуть у спортзали. Що ж з осінню? Чи є якісь напливи? Ну і взагалі, чи варто йти у цю пору року, якщо люди вагаються? І чи не припиняється активність взагалі? Ну, взагалі, так, весна вважається найпопулярнішим часом для тренувань, але слід краще починати займатися з осені, тому що якщо ви хочете підготуватись до літа, ви за короткий час цього не досягнете. Якщо ви почнете з осені, у вас є більше часу, ви більш себе підготуєте. Ну, це в кого ціль підготувати себе саме до літа. В кого ціль покращити здоров'я, це можна будь-коли починати займатися. Але, як правило, кажуть, що якщо хочете підготуватись до літа, треба починати готуватись з кінця теперішнього літа, тому що буде більше шансів, що ви досягнете своєї цілі. Тобто десь в середньому 9 місяців в рік потрібно на це витратити, аби привести в себе форму до літа? Потрібно себе постійно підтримувати в формі, тому що якщо ви навіть досягли якоїсь цілі своєї певної форми, якщо ви перестали займатися, з часом це все пропаде. А от взагалі, ви як спортивний тренер, за відгуками клієнтів, що можете сказати, чи часто приходять саме дівчата, хлопці, які саме себе готують до літа? В яких от така єдина ціль, мета? Ну, це, напевно, 95% таких людей, які себе готують до літа. Ну, може, менше трошки, але більшість людей так саме хочуть себе привести до літа, щоб сходити там на пляж, на відпустку і так далі. Шість місяців для того, щоб місяців, вся весна для того, щоб двічі піти на пляж. Ну, це прекрасно, насправді. Давайте поговоримо про те, що фізичні навантаження, ми до них ще повернемось. Харчування. Чи залежить воно, наскільки воно впливає взагалі на зовнішній вигляд, і от наскільки воно важливе при тренуваннях якесь правильне, збалансоване? Харчування на процентів 70 залежить від того, як ви виглядаєте, це 70% вашого харчування. Тому що, наприклад, якщо ви не займаєтесь і ви не дуже добре харчуєтесь, неправильно, так, це одне діло. Якщо ви займаєтесь і ви не доотримуєте ті речовини, потрібні для організму під час тренувань, це буде набагато гірше вашому організму. Це по-перше. По-друге, ви не досягнете своїх цілей, якщо ви не будете правильно харчуватись. Наприклад, якщо людина бажає схуднути, їй потрібно їсти менше калорій і займатися в тренажерному залі. Звичайно ж, простіше буде трошки менше з'їсти, ніж зранку до ночі тренуватися в залі і палити ці калорії. Тобто від харчування потрібно в першу чергу відштовхуватись. Від чого взагалі потрібно відмовлятися, як от людина наважилася на цей крок, пішла в зал? Що потрібно виключати повністю з раціону, що потрібно додавати? Ну, в першу чергу... І чи це має бути раптово або ж поступовий перехід? Ну, напевно, треба все-таки відмовитись від солодощів, всіх продуктів, в яких знаходиться сахар. Це найперший вуглевод, який вам нічого корисного в вашому організмі не додасть, і тільки зайві калорії будете отримувати. Побільше білка потрібно додати, тому що людині, яка займається, потрібно до 2 грамів білка на кілограм ваги на тіло. Якщо не займається, для правильного функціонування всіх органів, потрібно десь 1 грам. Навіть люди, які не займаються, їм все одно потрібно більше білка їсти, щоб всі органи правильно функціонували. Овочі? Овочі, так, потрібно їсти, і можна їх, в принципі, необмежено їсти. Яка періодичність взагалі харчування? Тому що дуже багато є рекомендацій, чим частіше, просто меншими порціями. Чи так воно? Чи, якщо навіть людина не відчуває голоду, чи варто зайвий якийсь такий собі перекус? Ну, в першу чергу завжди потрібно до свого організму прислуховуватись. Це дрібне харчування, коли ви їсте часто і маленькими порціями, воно, в принципі, хороше, добре на організм дає, організм відклик дає на це харчування, але якщо ви хочете худнути, воно трошки не підходить. Краще буде їсти рідше, але повноцінно. Тому що коли ви кожен раз з'їдаєте якусь їжу, у вас
йде скачок інсуліна в організмі. Інсулін блокує всі процеси жироспалювання. І взагалі суть інсуліну, він допомагає всім речовинам засвоюватись. Тому краще їсти з більшими проміжутками, але повноцінно отак. От точно пам'ятаю, що коли ходила в спортзал, тренер відразу казав: якщо щось дуже хочеться, влаштуйте собі якийсь такий день, коли все можна, все, що хочеться, але завтра ви це припиняєте, знову йдете в спортзал і налаштовуєтеся. Так, є такі дієти, коли ви весь тиждень, 6 днів на тиждень, ви чітко дотримуєтесь дієти, всьому собі відмовляєте, але один день в тиждень ви собі дозволяєте їсти будь-що. Це називається угловодна загрузка, коли ви їсте будь-що. Тому що якщо організм весь час знаходиться в такому обмеженому режимі, його обмін речовин поступово знижується. І вже навіть тої їди, яку ви будете їсти, все одно буде організм від цього не поправлятися, але вже буде адаптований до цієї кількості калорій. Тому треба час від часу давати організму таку встряску, щоб розумів організм, що їжа поступає, можна знову калорії розходувати. Спортивне харчування чи потрібно і кому? І взагалі, коли варто його починати вживати, якщо потрібно? Спортивне харчування, там тут вже назві все сказано, що воно для того, для тих, хто займається спортом, так? Обов'язково потрібно, якщо є можливість ним користуватись, це не потрібно собі цьому відмовляти. Найкраще він тим, що дуже економить час ваш, тобто замість якогось прийому їжі вам простіше якийсь коктейль зробити, швидко випити, потім вже коли буде час сісти собі спокійно поїсти. Плюс не завжди є можливість із їжі потрібні елементи харчування добирати, тобто краще теж випити ту добавку якусь, вітаміни, комплекс, щоб отримати всі необхідні речовини. Це набагато зручніше, ніж в себе там, не знаю, кілограм помідор. От часто говорять протеїни там і так далі, що це все хімія, можна от, там почути неодноразово. Ваша думка, чи дійсно це так, або це видумано, можливо, це десь неправда і так далі? Це не видумано, це більше від незнання людей, вони так говорять. Протеїн – це звичайне молоко, яке через фільтра проведено, вибрана з нього волога і від'єднаний сам білок. От скажіть, будь ласка, коли найкраще займатися спортом? Вранці, ввечері, на обід? Також дуже багато я чула дискусій навколо цього питання. І от відразу до цього оптимальна кількість тренувань на тиждень. Найкраще не можна сказати, коли це все дуже індивідуально, тому що є люди, яким більше підходить займатися зранку, декому ввечері. Хтось зранку прийде, він чувствує багато сил, енергії, хтось навпаки зранку прийде, він взагалі нічого не може зробити, тільки би кави попити і десь посидіти, телевізор подивитись. Да? А комусь навпаки ввечері більше енергії, може повноцінно себе викласти і так далі. Оптимальна кількість тренувань на тиждень? Оптимальна кількість. Це все ж таки залежить від цілі. Яка у вас ціль, потрібно від цього відштовхуватись. Думаю, 3 тренування в тиждень буде достатньо, але менше 3 тренувань не потрібно. Як змусити себе взагалі піти у спортзал? З чого варто починати? Як перестати вагатися, все ж таки взяти, купити абонемент, піти? Як це все побороти насправді? Побороти це не треба, в якійсь мірі потрібно, але це питання можна на дві складові розділити. Є мотивація і є самодисципліна. Мотивація – це дуже добре, ви надивились певних роликів, там хтось з друзів пішли в спортзал, і в них певні результати ви теж захотіли. Але на мотивації далеко не підете. Тому потрібно, щоб була самодисципліна, ви собі ціль певну виклали, маєте чіткий план, якого дотримуватись, і з тренування до тренування ви цього плану дотримуєтесь і йдете до своєї цілі. Тоді більше шансів, що ви дійдете результату. Ще одне важливе питання. Чи потрібна допомога тренера, на яких етапах і до якого періоду взагалі, і для чого? Тренер взагалі потрібно. Якщо є можливість, потрібно займатися з тренером постійно. Так? Навіть якщо ви вже займаєтесь давно, ви все знаєте, у вас є
ну, всі навички, ви думаєте, що ви все добре у вас виходить, але все одно потрібно, якщо є можливість, тренером займатися, тому що ви збоку не бачите себе, як ви займаєтесь, як ви вправу виконуєте. Тренер завжди підскаже, виправить вас, щоб ви не травмувалися і так далі. Ну і плюс тренер – це завжди та сила, яка вас примусить і піти у спортзал, і працювати там. Ну, чесно кажучи, як мотивації, так і самодисципліни нам дуже часто не вистачає. І якраз я звернула увагу на те, що тренер дуже часто, коли йому писати, ну, я, напевно, сьогодні не буду, я потім все ж таки йду. Ну так, багато людей це і стимулює йти в спортзал, тому що вже домовились і вже неудобно писати, що не буде, і вже приходять, тому що домовились. Так вже їх це дисциплінує. Скажіть, будь ласка, а що, от, наприклад, для ваших клієнтів є кращою мотивацією? Наприклад, є люди, для яких краще критика, є люди, для яких краще от похвалити. От як ви працюєте? Чи там треба, от ти жирушка, давай, давай, давай. Ну, це теж все-таки індивідуально, але краще люди реагують, коли в них є якісь певні результати. Так, це найкраще, що може бути, коли людина бачить свій результат, нічого більше не мотивує. А під час тренування вже безпосередньо до ситуації треба передивлятись і реагувати відповідно. От ще хотіла запитатись, якщо, наприклад, людина йде у спортзал, перші тренування, чи йде якась програма легша, от що, чи збільшується навантаження просто з часом? Так, обов'язково. Коли людина перший раз прийшла в спортивний зал, потрібно навантаження давати мінімальні, і поступово навантаження додаються, щоб не було дуже такого великого стресу для організму, і щоб людина все-таки, коли вона прийде, якщо на максимум викладеться, потім наступного дня не зможе встати, вона скаже, ні, все, я вже більше в спортзал не піду. Все має бути поступово. От чи можна от саме цими навантаженнями зіпсувати людині, що ви сильно будете нагружати її, чи можна цим от саме збити її, відбити бажання і так далі? Ну, є люди, яких це може відштовхнути, але є люди, яких навпаки це буде мотивувати, чи що. Ну, це все ж таки до людей потрібно дивитись, хто від чого відштовхується, кому що потрібно. От скажіть, будь ласка, як часто тренер ще й психолог? Тобто я розумію, що ваша робота в основному от так налаштувати і дати правильну підказку, що де яку вправу виконати. Але от наскільки от ви орієнтуєтеся, коли ви бачите, що все, людина вже вона згоріла, вона вже от просто сидить і примушує себе ходити у той спортзал, як її знову запалити? Ну, потрібно якісь наставлення давати, так, говорити, що яка в неї... Сказати, що яка її ціль, нагадати, для чого вона сюди прийшла, яка її була мета, і що не можна зупинятись на пів шляху і тому подібне. Працювати, працювати, працювати так над собою. Відпрацювання пропущених занять мене цікавить. Чи потрібно, от, наприклад, людина десь збилася з графіку, чи потрібно це відпрацьовувати потім з часом? Ну, з часом не потрібно, це потрібно відпрацювати протягом, ну, якщо ви займаєтесь, наприклад, 3 рази в тиждень, одне тренування пропустили, протягом декількох днів це тренування краще буде відновити і наздігнати. Але так, щоб не перенавантажити себе, щоб не було так, що 2 тренування підряд дуже важкі, щоб ви на одному виклались, на інше тренування прийдете, вже сил не буде. Все має бути збалансовано. Дякуємо вам. І наостанок побажання для глядачів. Побажання найкраще, щоб займалися спортом, берегли своє здоров'я і завжди прислуховувалися до свого організму, щоб не було якихось випадків прикрих. Дякуємо вам. Нагадаю нашим глядачам, в нас в гостях сьогодні був Роман Тобіяш. Говорили ми про спорт. Не потрібно ні в якому разі за нього забувати. Прощаємося із нашим гостем, але не прощаємося із вами. Традиційно після 9-ї знову на вас чекає наша зустріч. Молодець, все сказав. До зустрічі на студії.